Нині тут багато людей, немає прихованих камер. Ще 30 років тому ось так вільно та відкрито молитися не мали права. Там стояли ті кагібісти, там стояли, там якісь це придивляли, там це спрятали. Греко-католицьку церкву переслідувала радянська влада, власне, як і все, що не підкорялося режиму. Всі, хто мислив не так, автоматично ставав ворогом. Священиків переслідували, владик піддавали репресіям, діставалося і населенню. Але були й ті, хто не боявся бути вірним церкві, навіть у підпіллі. Боялися, знаєте, боялися люди. Мало хотіли, але потім все більше і більше і більше і більше. З отцем Юрком. І так ми вже так спустилися до цегольні. Там вже потім, да. Там вже якось не так боялися вже люди. Знаєте, все-таки церква там наша рядом. То хоч і били нас там, і вилом, і кололи, і били, і священника побили, були. Все було. Щоб помолитися, люди могли збиратися вдома. Хоча, звичайно, була вірогідність, що хтось може здати. І такі випадки були. Приїжджав священник і були знайомі, які потім його здали. Він тоді йшов на одну зупинку далі автобусом, не зупинявся, не виходив з автобуса в Невицькому, їхав в Невицьке під замок і потім попри річку, дамбою, пішочком вертався. Як розповідає владика Ніл, у ті часи радянська влада Ватикан вважала ворогом. А оскільки греко-католицька церква залишалася вірною, то єдиним методом впливу було її знищення. Радянська система, вона була спрямування такого атеїстичного, і Ватикан, до якого належали греко-католики, тому що греко-католики тут на Закарпатті, вони, Мукачівська єпархія завжди була вірна Святішому Престолу ще від часів Кирила і Методія. Радянська влада просто не могла це толерувати. Уже минуло 30 років, як вірники греко-католицької церкви можуть не ховатися, і нині, як тоді, пам'ятають ту першу службу, коли церква вийшла з-підпілля. Пам'ятаю цю службу, я був на ній. Перше, що мене вразило, це сльози цього священника Федаки. От це була плащаниця. Я молодий тоді хлопець був, мене дуже це вразило. Я не розумів ці сльози. Я думав, чи то сльози радості, чи то так, таке переживання. Для мене це було дуже так дивно. Утіха, що їх, що церква воскресає знову. Треба пам'ятати свої корні, треба пам'ятати віру своїх батьків і наслідувати її. Велике має значення, все-таки без того неможливе життя. А віра – це саме важливе, що є в нашому житті. І зрозуміти це, що все-таки Ісус Христос був розп'ятий за наші гріхи, це треба осознати, зрозуміти. Ну, це прийняти.